Херсон не перше місто, до якого Богдана привозить свої роботи, сказала нам мама майстрині. Її гобелени, малюнки та ветинанки бачили в Києві, Житомирі та Хмельницькому. Бажання творити, за словами жінки, з'явилося у її доньки в 4 роки. Фактично дитина почала малювати, певно, з 1,5 року. Я їй дала олівець руки і зрозуміла, що в дитини є ось ця жилка, є задатки. Вона малювала такі роботи, я дивувалася дійсно, що дитина от... Звичайно, це були, можливо, якісь каляки-маляки, але вони мали вже якийсь зміст. Любов до створення картин у техніці нетканий гобелен, говорить Ірина Ільїна. Її доньці прищепила вчителька. Богдані сподобалося саме от нитки, процеса, натягування рамки тканиною, як воно це все виходить. Фактично малює нитками, наскільки мені здається, гарно. Дівчинка розказала, що на своїх гобеленах зображує переважно природу. Десь беру з інтернету, десь з голови, може, придумую щось, а може, десь природи знайду. Перша робота була метелики в саду. А я побачила метелики в смородині і захотілося їх вишити. На відкриття виставки прийшли професійні художники. Особливо мене вразили витинанки. От там 3 витинанки, це складна така техніка, але вони вже такі серйозні, особливо композиція «Багато мальв насіяла війна». Солідна і складна, і дуже серйозна. Я просто в захопленні, я навіть не сподівалася, що таке, от, така маленька дитина може зробити. По-перше, сам малюнок, це такий, знаєте, просто чудово. Обіцяєш зробити щось з херсонських краєвидів? Так. Що це, ще не додумала? Навірно, Дніпро. Виставку розмістили в залі каталогів обласної книгозбірні. Виставка буде діяти ще до кінця літа. І ми запрошуємо усіх бажаючих подивитися та отримати приємні емоції, враження від таких прекрасних картин. Оксана Стремнова, Григорій Шматко.